Там, де діти, завжди весело. Це довів перший міський відкритий чемпіонат повзунків. Він відбувся в мікрорайоні Артема у Слов'янську під патронатом громадської ініціативи «Наш регіон». Організатори – Центр культурних ініціатив «Віват» та родинний консультаційний центр «Юла» – приємно здивовані активністю з боку слов'янських родин. Наші батьки – найкращі батьки в світі, тому що вони не безразличні своїм дітям, своїм судьбам своїх дітей і тому, що буде з нашим містом далі, які будуть люди і діти жити в нашому місті. Чемпіонат відкрито хореографічною композицією «Пінгвіни» наймолодшими танцюристами міста. В першому етапі конкурсу дитячих колясок участь брали 23 команди. Різноманіття казкових, історичних героїв та героїв з фільмів заповнили майданчик. Перше місце відвоювала родина Олександра Шакалова. Вона змайструвала карету у грецькому стилі. Дуже хороший конкурс, красивий, дві ночі не спали, але все-таки ми успіли. Ми абсолютно зробили все самі. Нам допомагала наша любима бабушка, у нас ім'я мальчика Олександр. Ми вирішили робити Олександра Великого. Переможці першого етапу чемпіонату у захваті. Вони очікують приємних вражень і від другого етапу. Участвувати чи не участвувати? Сразу прийшло рішення участвувати. Ребенок росте, пусть привикає приймати участь в активній житті. Зараз, особливо, коли ми будемо участвувати в цьому ползунках, звісно, у нас ребенок не ползає вже, а ходить. Ну, ми сподіваємося, що ми поползем. Да. Повзунки перемістилися в приміщення спортивного клубу, де продовжили змагання. У другому етапі чемпіонату повзункам необхідно було подолати 10-метрову доріжку за справжніми правилами спортивного змагання. Головний критерій другого етапу – вміле та швидке повзання. Суддями були професійні тренери. Після напруженого змагання, не без допомоги батьківської кмітливості, перше місце серед повзунків віком до року виборола Маша Суйчимес. Від року до року 6 місяців першою стала також дівчинка Євгенія Волошина. Хлопчик Андрій Бондаренко став кращим серед спортсменів до 2 років. Організатори вдячні громадській ініціативі «Наш регіон» та усім спонсорам такого яскравого заходу, в якому вже сьогодні є бажаючі змагатися в наступному сезоні. Побільше б таких би конкурсів. Самі плануємо в наступний раз, може бути, теж будемо участвувати.